Вітаю, друзі, у огляді нової версії Хота 1.7 на базі Героїв Меча і Магії 3. Наступив 2024 рік, рік дракона. А де в нас багато драконів у Героях Меча і Магії 3. І тут я згадав, що розробники мода Horn of the Abyss, Хота, вже давно роблять і ніяк не дороблять новий замок в Factory. Вона ж фабрика. Вони зробили піратський замок, причал, ну і багато різних цікавих речей загалом. А от другий замок, фабрика, була анонсована вже давно. Ще у 2020 році вже в принципі були готові всі істоти з Factory, сам екран міста, саундтрек, герої. Коротше, все, що тільки можна. Що вони там робили 3 роки, а хто знає. Кампанії зробили по Factory. Але я не вважаю доцільним змушувати фанів третіх героїв було стільки чекати на це. Їх вже можна було наступним патчем доробити. Спочатку я чекав, потім забив. І от сюрприз бачу, а якраз 31 грудня вони таки випустили нову версію із Factory як новорічний подарунок. Мабуть, без спокійного розробника, доцента Піколана, засновника Хота, їм дуже вже тяжко було робити і все на ньому трималось. Так, треба про нього згадати, талановитий був юнак, всю душу вкладав у проект. Писав навіть музичну складову для замків як композитор. Але сталося нещастя, помер він у ДТП якраз у 2020-му. Покойся з миром. Без нього то за 3 роки інші розробники якось міліметровими шашками якось доробили Factory, і можна сказати наперед, що це в принципі останній замок, який ми побачимо від Хота. Інший якийсь може через 10 років вийде в кращому випадку. Тим не менш, плюс 2 замки це вже щось. Це вже крута обнова базових ванільних Home 3. Я б сказав, що Хота 1.7 це новий канон для третіх героїв, але боюсь видатись голословним. В цьому огляді я вам покажу всіх істот замку, дам свою оцінку їх дизайну і вайбу. А перш ніж продовжити, я нагадаю, що Хота це російський проект. Є там 2 мови, російська і англійська. Напишіть, чи зашкварно робити огляд на російський проект у 2024 році. Чи спишем на те, що почалося у минулому і все ніяк не могло закінчитись. Особисто я скажу, що доцента я поважав як творчу особистість, небагато про нього знав, тому цей огляд має бути. Спитати вже, що він думає про війну і нинішню ситуацію, вже немає такої змоги. Мені здається, що він був достатньо розумною людиною, щоб не перетворитись на Z-потвору. Замок у стімпанк стилі і, до речі, базою послужив замок з Героїв 2. Поговоримо про істот замку. Перший рівень це полурослики і полурослики-гренадьори. Стріляючий юніт прямиком з героїв других. Виглядають, як на мене, обидві версії просто чудово, 10 з 10. Не апгрейджені у такій накидці, як знаєте, у англійських лучників середньовіччя. При цьому видно, що це полурослики з пращами. Від других віє прям володарем кілець і їхніми гобітами. І вже в пращі каменюка запалена гранатка. Клас. Другий юніт – механіки та інженери. Людина-дівчина з вогнеметом. Обидві мені теж здаються причудовими, ідеально вписуються до стімпанк міста. Дизайн 10 з 10. Їх атака пробиваюча, тобто можна бити по 2 цілям, як дихання дракону. Вміють ремонтувати механізми. Треті істоти – броненосці. По суті, ящери чи динозаври прийшли на зміну кабанам з Factory другої частини. Виглядають непогано, проте є в мене певні такі думки, чи варто було пхати динозаврів у стімпанк місто як істот взагалі іншої атмосфери. Не буду казати, що вони не вписуються. Гамма кольорів витримана, і відчувається, що це якісь пустельні істоти якраз під цей замок. Я оцінюю їх в 7 балів з 10 за думки, які я озвучив до цього. Ніяких в них особливих здібностей немає.
І це, мабуть, правильно, бо якщо порівнювати із іншими фракціями, то далеко не у всіх була якась абілка, тому це норма, щоб був просто броньований юніт. Четвертий юніт – це автоматони, та автоматони часові. Трохи нагадують драконових големів з четвертої частини Замку Порядок. Ми можемо бачити всередині них діжку, з якої виходить пар. Парові павучки такі, а позаду пічка з вентилем. Б'ються вони за допомогою челепи-кусарки. А коли їх б'ють, то пластини на морді щетиняться і блокують удар. Я поставлю їм 9 балів. На мій погляд, ці механізми, як бойові юніти аж 6 ніжками, мають занадто мало зброї, і їх основна функція – кусати. Якби такий був у реалі, то питання, що це занадто складний механізм для простої роботи щелепи. А як самознищуючийся FPV-дрон, він занадто дорогоцінний. Доволі канонічний юніт для пустель ми такі бачили в частності у Warcraft на Hellfire Peninsula, там вилазять подібні черв'яки підземні, та й у Star Wars, тому він 100% вписується у цей замок. Зроблені вони класно, по анімаціях рухаються під землею, пожирають трупи, і хоча мені ці зерги не те, що прям подобаються, я мушу визнати, що їх дизайн зроблений невідмінно. Щоб бути об'єктивним, я поставлю їм 9 балів. Мені здається, що для них занадто висока швидкість для переміщення під землею. Так, вони швидко повзуть там, я впевнений і доволі енергічні, але не швидше, ніж інші істоти переміщуються по поверхні, без всяких перешкод. Я б зробив їх не такими швидкими, зато з можливістю телепортації під землею один раз на бій. Друге, це те, що в них імунітет як до осліплення, так і окам'яніння. З осліпленням все зрозуміло і логічно, підземна істота, як і троглодити, не мають очей. Проте скам'яніння мені здається зайвим. Куча тексту напхано і це виглядає як занадто. Шостий юніт – стрільці та мисливці за головами, стріляючі уокери техаські рейнджери із здібністю упереджувального пострілу. Була така абілка в ельфів з четвертих героїв. В ньому все добре і виглядають гарно. Я поставлю їм 8 балів. Як юніт 6-го рангу він не призвів на мене вау-ефект. Хоча який може бути вау-ефект у звичайного стрільця? Як ви бачите, в них є шпори на чоботях, але вони ходять пішки. І чомусь апгрейджнутий теж б'є прикладом у ближньому бою, а повинен бути ударом з розворота, як Чак Норріс. Сьомий, але не останній юніт – це Коатлі. Мені вони взагалі не сподобалися. Взагалі не знав про таких міфічних істот до цього замку, вони є Коатлі. Веселковим, райдужним, тобі оперенням, яким подобається теплий клімат, особливо джунглів. Розробники якось буквально сприйняли опис і у неуліпшеного Коатля буквально яскраво пестять всі кольори веселки. Як юніт він виглядає більш-менш, але на мій погляд він не вписується в це місто. Що стосується багрових коатлів, то вони у броні виглядають краще, проте я гадаю, що вони тут зайві. Сама по собі концепція з 8 істотами замість дефолтних 7 виглядає так, що всі інші обділені на один вид. Мені здається, що їх зробили, щоб було хоч щось одне, щоб було літаюче створіння хоч одне. Але, чому тоді не якийсь повітряний шар чи дирижабль, стімпанковський літак чи маленький гелікоптер, щось механічне? Зараз ви побачите диво. Воно літає. Летить до нас. Окей, можна було просто зробити людину на планері, яка намагається винайти крила. Я поставлю коатлям 5 з 10 балів. І ось тепер супер-юніт 8 рівня Dreadnought і Juggernaut. Кремезний, механічний голем,
Він вартий свого місця, виглядає супер епічно 10 з 10. Його здібність це лазерний луч, який можна вдарити яким по декількох ворогах зразу. Не знаю, що про нього ще додати, геніально і просто. Можна було б казати, а чому він ні в кого не трансформується, нехай перетворюється на осадну машину чи ще щось. Так, хоча придумати можна купу всього, але порівнюючи з іншими істотами 7 рівня, в нього є фішка лазерний луч і цього вистачить. І того, загалом по підсумках. 10 плюс 10 плюс 7 плюс 9 плюс 9 плюс 8 плюс 5 плюс 10 68 балів. Ділимо на 8 і отримуємо 8,5. Це коефіцієнт дизайну юнітів міста. 8,5 балів з 10. Непогано. Це на перший погляд. З чим не згодні, пишіть коментарі, я може ще й сам зміню свою думку. Слід таки згадати про кампанію. Взагалі нічого розказувати не буду про неї, скажу тільки, що там нам предстоїть грати за дівчинку напіврослика. Так, мабуть, неправильно полурослик українською, а правильно точно буде халфлінг, так само як англійською. Сюжет мене зацікавив. Судячи з прев'ю, в кампаніях очікуються атмосферні синематики. А діалоги такі, як наче сценаристи начитались Сапковського чи Перумова якогось. Ну знаєте, як ті селян пародували безграмотних. Тут використовують схожі прийоми. І ще, я можу помилятись, але на мій смак тексту трохи забагато. Все ж таки це не текстова рольова гра, і вичитувати по декілька абзаців через кожний крок не всім захочеться. Ще хочу дещо сказати про фабрику, тут у нас є банк. Беремо 2500 голди, нам видають без процентів, потім 5 днів прирост буде мінус 500. Тобто мінус 2500 вийде те ж саме. Прикольно придумали, це безумовно цікава ідея. А на цьому, щоб не затягувати все, дякую за перегляд, якщо сподобалось ставте лайк і пишіть, чи треба зробити якийсь ще огляд на Героїв 3, може, наприклад, Причал.